На лінії 102 звернулися працівники готелю із проханням зарадити хуліганству з боку п'яних та неконтрольованих чоловіків. Клієнти закладу наче чіплялися до працівниць, лаялися та вигукували щось на кшталт «Слава Путіну» та «Ви, бандерівці, їсте російських немовлят». Дійшло виклик 102 про те, що в даному готелі конфліктна ситуація між невідомими. За вказаним фактом було направлено групу швидкого реагування, і представники приїхали, припинили конфлікт. З'ясували, що на місці події представник прокуратури міста Одеси вчиняв хуліганський акт. Інший його знайомий підприємець заспокоював, що підтвердили свідки. Оперативна група, яка приїхала втихомирювати розбишак, з'ясувала, що один із п'яних клієнтів – це працівник прокуратури Одеської області. І його, й іншого чоловіка міліціонери допитали, але вже через 3 години відпустили. Визначити рівень алкоголю в крові прокурор відмовився. Відмовився від проходження судово-медичної експертизи на стан сп'яніння і відмовився від підпису в протоколі. Даний протокол на даний час направлений для прийняття рішення до Рівненського міського суду. Тим часом працівники готелю і досі не можуть уговтатися від вибриків п'яних клієнтів. Люди впевнені, що матимуть проблеми згодом, якщо говоритимуть на телевізійну камеру, адже їм уже хтось погрожує. Розказують, що кричав, буду шире і так далі. Слухайте, ви знаєте, це вже ситуація, вони вже давно уїхали, їх вже тут немає, а шантажують тут всіх. І полетять з роботи просто обикновенні уборщиці, і ні в чому не повинні дівчата. Адміністратор закладу, яка в той день працювала на ресепшені, уже звільнилася. Колеги здивовані. Сьогодні на її місці вже нова дівчина. Звільнилася відразу після тої зміни. Вони кажуть, що там нічого такого страшного не було. В Рівненській прокуратурі підтвердили, що чоловік, який вчинив хуліганські дії в готелі, є працівником прокуратури Одеської області та перебуває на даний час у відпустці по догляду за дитиною. Стосовно нього складено протокол про вчинення адміністративного правопорушення, стаття «Дрібне хуліганство». Інший знайомий, як підтвердили свідки, він ніяких хуліганських дій не вчиняв, навпаки, намагався припинити конфлікт і заспокоїти свого знайомого, який продовжував, незуважно не реагував, в зв'язку з чим і вчинив дане правопорушення.